Здоров'я у наших руках – це не просто вислів. Саме від нас залежить, наскільки ми з вами будемо здоровими. До нашої студії ми запросили Леоніда Парахніча, голова обласної спілки гомеопатів, лікар-гомеопат. Доброго дня, пане Леоніде. Справді, дуже хотілось би нам усім бути здоровими. І ми часто не знаємо, чим лікуватись. Є велика кількість препаратів, але вони можуть бути, основа в них може бути хімічною, так, може бути натуральною. І подеколи нам доводиться обирати, що ж краще було б для нашого організму. З приводу гомеопатії в цілому є дуже багато думок, і вони різні. Як гомеопатія впливає на наш організм і які ж хвороби вона може лікувати? Саме про це хотілося б сьогодні поговорити. Які хвороби може вилікувати гомеопатія? Спочатку відносно стратегії лікування хотів би вам розповісти. Є дві стратегії в лікуванні. По принципу подібності або по принципу протилежності. Гомеопати використовують принцип подібності, а наші опоненти алопати використовують принцип протилежності. Наприклад, є головний біль, даємо знеболювальну таблетку, щоб біль ця зникла. Є там якась судома, ми даємо протисудомні препарати, щоб зняти цю судому. Але це, як правило, являються порушеннями, ці симптоми не являються першопричиною захворювання. І просто маскується хвороба. Тобто робимо симптом зняли, а причину не прибрали. А саму хворобу ми не вилікували. Так. Тобто ми не розібралися, з чим же вона пов'язана. Так. А в гомеопатичній доктрині все-таки на перше місце ставиться стратегія впливу на першопричину захворювання. І використовується принцип подібності. В чому він полягає? Ну, я не буду довго вам занурюватися в теоретичні аспекти, а популярно так скажу. В принципі, от є, допустимо, клініка отруєння тим же миш'яком, яка там визиває там секрецію слизових, там світніля, спрагу. От до нас приходить пацієнт, і ми його стан зрівнюємо з одним із, з якоюсь клінікою отруєння, якимось препаратом, чи то органічного походження, чи мінерального. От, і виписуємо препарат, який відповідає його стану, причому в зверхнизькій дозі. Тут сенс в чому? В тому, що гомеопатичні препарати в наднизькій кількості речовини компенсують порушення, які визвані токсичною дією препарата. Угу. Все логічно і зрозуміло. Взагалі гомеопатія – це перша наукова система в медицині. Спочатку була гомеопатія, так? Ні. Чи ні? Ні. Ні, була медицина. Тобто гомеопатія була, в принципі, вона народилася в 1796 році ще. Угу. От, Самуель Ганеман написав статтю про новий спосіб лікування. І пізніше, в 1810-12 роках, був оформлений органон лікарського мистецтва, в якому написано по пунктам, як призначаються гомеопатичні препарати, як відбувається контроль за правильністю призначення, описані там етапи лікування. Тобто люба людина може відкрити і прочитати, правильно лікують чи неправильно. Це було давно, зараз вже 223 роки. Ну, з тих пір цих органонів написали ще 5, і зараз ми користуємося 6-м органоном. Там, в принципі, принципово нічого не змінилося, але в кожному органоні була вдосконалювалася методика лікування, там різні розведення препаратів вводилися. Теоретично нічого не змінилося. Якщо повернемось ми до першопричини, дуже вже така цікава, наболіла тема, то нам потрібно, наприклад, дізнатися, що ж видало нам, наприклад, головний біль. Так? Як проводиться діагностика от гомеопати? Як вони дізнаються, якою ж була перша причина? Ні, звичайно, зразу проводиться опрос пацієнта. Починаємо з голови і до самих п'ят. Головні болі, коли з'являються, в яких обставинах, від чого краще, від чого гірше. І опускаємось нижче, які там ще відчуття в області шиї, чи є там скарги зі сторони хвороб там, травної системи, чи ще що-небудь, як пацієнт спить, що він любить їсти і так далі. Це одна частина. Друга частина, ми, які більшість лікарів, використовуємо методи додаткових обстежень, ті ж енцефалограми, величини артеріального тиску,
аналізи, загальні аналізи крові. І зараз по всьому світу збирається база доказової гомеопатії, де тільки на підставі доказується ефективність гомеопатичних способів лікування тільки підтвердженими якимись обстеженнями. Чи це аналізи, чи якісь там МРТ, інші дослідження. От ми це використовуємо. Скажіть тоді, а потім, извините, вибачте, проаналізувавши ситуацію, яка склалася, вже по подібності підбираємо препарат. І відстежуємо ефективність лікування по скаргах пацієнта і по об'єктивних методах дослідження. І нічого тут такого нема. Тобто він може лікуватися, але ж довше, так? Ніж, немає такої, знаєте, цілющої пігулки, яку одну випив, і ти вже здоровий. От знаєте, в чому різниця між алопатичною нашою і гомеопатією? В тому, що ми вивчаємо гомеопатогенемана за вжиттєву силу пацієнта. Це той запас енергетичний, який дозволяє нам, як би сказати вам, саморемонт почати в організмі, розумієте? І в кожного пацієнта різний запас сил. Якщо пацієнт з високою життєвою силою, він швидко може відремонтувати те, що в організмі пошкоджено. Можна і швидше. Можна і швидше. Якщо пацієнт з низькою життєвою силою, то цей процес може бути дуже повільним або, в принципі, не може бути завершений. Гомеопати виділяють 4 групи здоров'я взагалі. Це в загальній медицині всі під один ранжир вишикування. У нас 4 групи здоров'я є. От і в залежності від того, в якій групі здоров'я знаходиться пацієнт, ми будуємо прогноз, наскільки довго ми його будемо лікувати і його реакції. І взагалі виліковна ця хвороба чи ні? Ось, якраз про це я хотіла запитати. Якщо ви бачите, що пацієнт, наприклад, належить до 4-ї групи, наприклад, так? Це онкологія, там деструктивне. То чи гомеопатія в змозі вилікувати складні хвороби? Ну, ніхто вам такої гарантії не дасть, але полегшити життя можна. Пацієнта і поліпшити якість життя можливо, в принципі. На чому взагалі базується гомеопатія, взагалі сам принцип? От ці препарати, які назначаються, так? Які призначаються кожному пацієнтові, їхня природа яка? У нас переважно. 80% гомеопатичних препаратів відносяться до рослинного царства. Рослини. Ну, кажуть, що ж травичкою можна вилікувати? Я чула неодноразово такий вислів, ви, я думаю, теж. Ні, розумієте. Ми ж травички непрості використовуємо. В основному травички, які, як вам сказати, отруйні травички, які мають глибоку дію. Непрості, аконіт той же. Болиголов використовуємо, стрихнін. Це складні вже, складні препарати. Так. Ні, в принципі, і на практиці ж досліджені клініка отруєння цими препаратами, тобто побутових умовах. От часто населення застосовували для отруєння там своїх чоловіків, жінок, там родичів, інших, і це все вивчалося і фіксувалося, і є етапи отруєння. Треба використовувати лише помірне дозування, тільки те, яке призначене лікарем обов'язково. Та правильно, ми використовуємо вже ці препарати, але в знаднизькій дозі. Можна з'їсти кілограм цих пігулок і буде погано від цукру, а не від тієї дози гомеопатичних препаратів, що в ньому є. Чому? Тому що використовується специфічна технологія виготовлення гомеопатичних препаратів. Це розведення препаратів і потенціювання, стряхування їх. Для того, щоб ви підсилити лікарські якості от цього препарату. Для підсилення ефекту дії гомеопатичного препарату. І, в принципі, тільки там низькі дози розведення гомеопатичних препаратів містять собі матеріальну основу. В принципі, це інформаційна терапія, я вам скажу. Бо це як от всі ж більшість населення ж користується комп'ютерами, там у багатьох є комп'ютери, бібліотека, у якомусь там планшеті чи ноутбуки там бібліотека Конгресу Сполучених Штатів поміщається. Ні в кого це не визиває якогось здивування. Ніхто ж від тіля книжок не достає, там є інформація. Так же само, оці пігулки, вони несуть інформацію про той препарат. І оця методика приготування гомеопатичних препаратів є методом добуття цієї інформації, яка була придумана ще в доелектронну епоху.
От. Так, а що нового зараз з'явилося? Чи є надефективні препарати, які, можливо, з часом розробили гомеопати? Розумієте, тут питання не в препаратах, а в пацієнті. Справа в тому, що до нас... Ми ж не по хворобах призначаємо лікування, а по загальному стану пацієнта. Угу. Тобто, в принципі, організм може сам відновитися, ні, так? Ні, трошки не чи так. Не так? Трошки а не як? Так. В принципі, доктрина гомеопатична в чому полягає? Ми народжуємося практично всі з зачатками якихось хвороб. І потім в процесі життя, залежно від того, як ми експлуатуємо свій організм, чим ми лікуємося, як там ми харчуємося, в яких умовах працюємо, ці хвороби можуть якби проявитися раніше чи пізніше. От. Угу. Тобто ми одразу вже повинні розуміти, що у нас є схильність. Схильність. І ця схильність може реалізуватися якимсь чином на протязі життя. Угу. І є окремі закони, як ці схильності проявляються. Є там, ми вивчаємо інтоксикації, ну я не буду загострювати увагу, це складно і не зовсім цікаво, і швидко це не обговориш. Є окремі закономірності розвитку хвороб. Угу. І, в принципі, є, як вам сказати, симптоми, які лежать на поверхні, як пожарна сигналізація, от той же головний біль, чи там щось почухалося в пацієнта. І що ми робимо? Спазмолітик, кортизон намазали, сховали цей маячок. А насправді це все може бути відображенням, сигналом хворобливої печінки. Тому що навіть сучасні дослідження кажуть про що? 85% проблем з головою знаходяться в печінці. Ось як. От так от. Угу. От ваш головний біль, і низький тиск, і високий тиск часто. Ну, це один із варіантів. А справді, може ж бути багато варіантів? Багато. А як тоді ви в точності можете потрапити в той варіант, який потрібен? А це треба думати. Це все треба думати, тому що кожен пацієнт приходить, це детектив. От ми сідаємо і ведемо детективне розслідування. І під кожного пацієнта ми пишемо свій сценарій виліковування. Розумієте? Це дуже складно. Протоколів неможливо написати під гомеопатичне лікування. І чому всіх дратується гомеопатія? Тому що тут треба думати, вибачте. Угу. Я якраз і захотіла запитати, чому ви завжди в конфронтації зі звичайною традиційною медициною? Ні, ви знаєте, чи немає такого? Ні, от ті лікарі, з якими в мене, до речі, серед пацієнтів десь відсотків 20 – це лікарі і члени їх родин, я вам скажу. Угу. І ніякого конфлікту в нас немає. От. І, в принципі, я вам скажу, що я часто так для себе кваліфікацію лікаря визначаю за відношенням до гомеопатії. Бо не може трезвомисляча людина заперечувати ефективність гомеопатії. Але переважно як додатковий засіб рекомендують. Тобто є призначення, от як ви сказали, за протоколом, так? І плюс іще гомеопатичний. В протоколах включено, проблем нема і ніхто не заперечує. Ні, я скажу, що є колеги, які взагалі відміняють алопатичні препарати. Ні, я до таких екстремалів не відношуся. Все помірно. По мірі покращення стану пацієнта ми потихеньку можемо відмінити гіпотензивні препарати і там протидіабетичні, і гормони щитовидної залози можна знизити, і все, що завгодно. Але це виключно після оцінки загального стану пацієнта. І можна, в принципі, потім перейти тільки на гомеопатичні препарати. Зараз, знаєте, таке похолодало на дворі, таке от зараз дуже корисне запитання до лікаря-гомеопата, від тих людей, які вже почали застуджуватись, які от десь, можливо, були під кондиціонером, з тепла перейшли вже в холод, так, і справді наближається осінь, нам потрібно готувати свій організм до прохолодної пори року. На чому ви рекомендуєте зосередитись? Що потрібно вживати для того, щоб зиму добре пережити? Щоб не хворіти? Ну, взагалі, повинен бути емоційний спокій. Людина, яка поза стресом, вона має більш міцну імунну ендокринну систему, яка забезпечує нам захист в цих умовах. Потім, задача номер два – вітамінізація. Зараз є повно натуральних вітамінів. Наприклад, які? Ну, як от солодкому перцю, допустимо, 100 грамах солодкого перцю – добова норма вітаміну С, вітаміну А.
Їсти солодкий перець. Так, а де ми можемо ж зараз зробити перелік? Яблук, що морква, все є. Яблука, перець, помідори. Так, готуємо потім обліпиху для себе на більш пізніші часи. Там шипшину сушимо. Чи просто заморозили? Чи можна що? Заморозити, можна змішати із медом. Поставити в холодильник сік це і потім використовувати по 2 столові ложки там зранку з теплою водою. І прилив сил на цілий день, ясно працює мозок, все чудово. От, що ще? А знаєте, роблять такий, як кажуть, суміш Амосова. От чули ви про таку? Коли змішують лимон, горіхи, потім мед додають туди, чудово. Різні сухофрукти, можна інжир туди додати. Чудово. І дуже добре працює і серце. Кажуть, серцево-судинна система починає активно. Ну там же цукру немає. Немає. Природні вуглеводи прекрасно. Так. Все це змішують в рівних пропорціях, там в деяких рецептах додають іще ізюм, деякі, ну такі якісь можна родзинки додати, які є, можна просто взяти сухофрукти. Принцип, так. Проблем нема. Угу. Дуже чудово. І все це через м'ясорубку, ну, так. І можна їсти. Ну і адекватний питєвий режим, режим пиття, воду все-таки треба вживати. Всі лікарі, знаєте, без виключення, рекомендують більше пити води. Ну, от зараз кажуть 300 міліграмів. 30 мілітрів на кілограм маси тіла. 30. От треба записати собі. 30. Ну, не для всіх, я вам скажу. Ми ж вичаємо конституції, а є такі конституції, гідрогенні називаються. Це люди, у яких є схильність до порушення водно-сольового обміну. І от такі люди, вони не переживуть таку дозу води. Багато їм буде. Це дуже багато. Це люди, яких схильність до набряків. Вони, як правило, у них є надлишкова маса тіла. От таким людям, ну я вважаю, влітку 15, я ж кажу, до звичайних влітку 30 мілітрів, то для таких людей 15 мілітрів десь на кілограм маси тіла. А взимку, і звичайним людям, скажу, 30 мілітрів дуже важко буде зігріти. Це хіба що треба пити теплу воду. А також, якщо взимку випити холодну воду, її треба обігріти, профільтрувати, Тобто вивести. Ще і воду потрібно пити і знати як. Треба з розумом пити, тому що є і перебор. Так, бачите, а якщо буде багато, буде надлишок, то і ще й, наприклад, вода погано виводиться організмом, може ж бути і так. Ну так потрібно ж дивитися на себе, розумієте? Угу. Хоча вода іноді погано виводиться, коли її мало п'ють. Я пацієнтам часто пояснюю, режим верблюда включається. От люди мало п'ють, і організм накопичує, на першій нагоді воду. Потім починаємо пити, організм заспокоюється, і через 3-5 днів починає віддавати ці всі запаси. І десь за тиждень мінус 4 кілограми. Можна схуднути, якщо використовувати правильно питний режим. Так, так, так. Бачите? Ну, це треба за допомогою кваліфікованого лікаря всіми цими моментами оперувати. Дієти. Яку ви порекомендуєте? Дієту гомеопатичну? Чи є таке? У лікарів. Гомеопатичної дієти такої нема. Є принцип максимально натурального походження продукти. А дієту під кожного пацієнта треба писати свою. Я так. Але ж фрукти, овочі, це ж нікому не буде заважати. Є. От такі. Пацієнти навіть чутливі, там, чи до цибулі, чи до часнику, чи до капусти. От є такі персики поїли і алергічна реакція. У нас це все описано в патогенезах. Є конституції, які от чомусь, я не можу вам пояснити чому, але вони вразливі до даних продуктів. Може там якісь алергени є ще у цих пацієнтів, недостатньо ферментів для переробки цих продуктів. Може бути і таке. Ну якщо, наприклад, особливо діти, вони ж так вибадують, не хочуть їсти, наприклад, перець. Чи не хочуть їсти кабачки, чи баклажани, чи помідори, наприклад. Як ви вважаєте, їх треба заставити? Не трошки? Треба їх заставляти. Не треба. Діти в нас дуже розумні. Угу. Ну, іноді можна ними трохи так зманіпулювати. От. Так, як, наприклад? Ну, як? От підсунути. Для дівчаток от важлива тема чого? Краси. Так. Розповісти, що від перцю, допустимо, це правда, не треба дітей обманювати, треба інформацію дати належну. Від перцю, допустимо, покращується стан шкіри. Угу. Колір обличчя, краще росте волосся, тому що там сірки багато, більш довгі ці вії ростуть. І для дівчинки це такий, я вам скажу, буде момент дуже кілограмами. Цікавий. Буде їсти, ну, так. І про користь любого продукту можна розповісти, і дитина, вона зреагує обов'язково, може не сьогодні. Почекайте день-два, і вона там все опрацює, і обов'язково зреагує.
Бачите, як треба йти. Справді, треба йти таким шляхом, щоб це все було в нормі, щоб з задоволенням, спокійно. І з розумінням, головне. І з розумінням, отак, як ви сказали. Тому що, якщо чоловік до стільця відноситься до дитини, хто там буде що їсти? Вони опруться торогом. І все. Зрозуміло. Ну що ж, я вам дуже дякую, що сьогодні ми більше дізналися про гомеопатію. Ми зрозуміли, за якими принципами вона працює. Це найголовніше. Тепер треба розуміти далі вже, в яких дозах вживати її, так? І як правильно підходити до самого процесу лікування, так? А з приводу того, що нам потрібно їсти зараз вітаміни натурального природнього походження, то я думаю, що це зрозуміло всім. І чим більше ми цього будемо робити, тим здоровішими ми будемо. Радує те, що є такі тенденції в нашому суспільстві. Все-таки є здорові тенденції. Хочуть люди бути здоровими. А як же? Ми вже зараз, тим більше в такий час, хочеться більше чистих і екологічних продуктів вживати. Так, справді. Тому дякую вам. Сподіваюся, що наступного разу ми ще з вами поговоримо на цікаві теми.